Слава Ісусу Христу! Сідайте, будь ласка. Хор щойно проспівав «На хрест Голгофи ми піднімемо свій зір». І за основу нашого роздумування перед тим, як ми будемо виконувати заповідь Господню, я хочу взяти, щоб ми відкрили Слово Боже, з книги псалмів, псалом 21. Напевно, ви зауважили, що так, Господь показав, що сьогодні і слово заспокоєння, і слово підбадьорення, і слово про Голгофу ми черпаємо з книги псалмів. І добру таку звичку має той, хто регулярно перечитує усю книгу. Отож, псалом 21. Я пропоную, щоб ми тримали відкритими наші Біблії, тому що ми будемо йти вір за віршем для того, щоб разом з Христом пройти шлях на Голгофу. Я хочу також ще одну річ. Сьогодні, коли ми згадуємо, чи ми роздумуємо, ми живемо в події, які відбуваються, і ми розуміємо, що десь є оце відчуття. Ось ми, громадяни України, жителі України, ну, може, не такі вже, як кажуть, і святі, але все-таки ми, ну, хороші ми. І от там десь є погані люди, які хочуть зробити нам погане. Я думаю, десь це, ну, наш настрой. Я хочу, знаєте, дорогі, щоб коли ми будемо читати ось цей 21-й псалом, ми на цю історію подивилися з іншого боку. А хто в тій історії, голгофській історії, є хорошим і є нехорошим? І колись відомий художник голландський Рембрандт малював картину про картину розп'яття Христа. І безумовно був зображений розп'ятий на хресті, а навколо нього натовп. Натовп недобрих людей, злих людей, злочинців. І він зробив одну річ. Серед обличчя цього натовпу він намалював і своє обличчя. Тим самим засвідчивши, я один з тих, які розпинали Христа. Я один з тих, які розпинали Христа. І немає сьогодні, знаєте, сьогодні ми можемо, верніше, бути по-різні десь моменти, думаючи про ситуацію, яка є в Україні, хто хороший, хто поганий, хто не дуже хороший, хто не дуже поганий і все інше. Але стосовно Голгофи, кожен з нас на стороні ворога Божого, ворога Христового, ворога святому, ворогу правді, кожен з нас знаходиться на цьому боці. І тому, коли ми будемо перечитувати і просто розглядати ось ці вірші, просто прочитаємо, продивимося, проглянемо і будемо молитися, кожен з нас має знати за мене. І моє десь обличчя, моя фотокартка, моя фотографія, моя особа, ось воно в тому натовпі, які робили страшні, жахливі речі нашому Господу. Отож, читаємо. Для диригента хору на спів «Лання зорі досвітньої» псалом Давидів. І ці слова псалом Давидів, їх, ну, можна тлумачити чи розглядати якби з двох сторін. Перш за все, це слова, які написав Давид, що швидше за все так було. Інші кажуть, деколи ось ці слова псалом Давидів можна, якби ті, які посвячені, чи, ну, в ім'я Давида, для Давида. В будь-якому випадку ми маємо справу з пророцтвом, яке мало місце коло тисячі років до народження Христа. Коли така практика, як розп'яття, вона десь практикувалася ще далеко на Сході, так думаю, що вона була на Сході, коли не було ще ні Греції в Ізраїлі, ні Риму, коли ще було Ізраїльське царство, і коли таким чином людей не знищували, тому що зазвичай, коли в Ізраїлі людей вішали на дерево, то вбивали спочатку, і потім вивішували на ганьбу. І звідти слова, що проклятий всякий, який висить на дереві. Але практики прибити живу людину до дерева, до Христа в Ізраїлі не існувало. Вона прийшла значно пізніше з Персії, з Греки, потім римляни вже її вивели на рівень, знаєте, такої державного знаряддя вбивства, страшного вбивства людей. І отож,
псалом. Знаєте, в псалмі цікаво, ми знаходимо таких от крики болю. Їх є три. Три блоки – це такі крики болю і слова, які вклав Господь в уста Давида. Я не знаю, під яку мелодію в ті часи співався цей псалом, тому що раз псалом, значить його співали. Я не знаю навіть, що вкладали, що люди могли розуміти з цього псалму, тому що псалом пророчий, і очевидно були деякі речі, які незрозумілі були людям, євреям, які співали цей псалом, чи в храмі, чи співали в інший якийсь час. Але вже для нас те, що тут є, воно є абсолютно очевидним. І ми бачимо, що Христос, який був заколений від віків, який був народжений 2000 років тому, сьогодні протягує руку спасіння, руку прощення кожному з нас, які є присутні ось у цьому залі. Отож читаємо ось цей перший крик болю, вірші 2 і 3. Боже мій, нащо мене ти покинув? Далекі слова мого зойкові спасіння мого. Мій Боже, взиваю я вдень, та ти не озвешся. І кличу вночі, і спокою немає мені. Ісус Христос вмирав один. Один, зовсім один. Я не знаю, що для вас асоціюється з цим криком, з бути залишеним. Важко ці речі зрозуміти, знаєте. Можливо, ви бачили десь пташеня, яке залишене своїми батьками. Можливо, батьки загинули, ось пташки, і пташеня, яке ось безпомічно пищить. Можливо, ви були десь сиротинці і бачили оці болісні очі залишених дітей. Нам важко зрозуміти, що, як це виглядало, ось це залишення, але ми розуміємо те, що Ісус Христос, Він є від вічності з Отцем, Він ніколи не був відділений, завжди Отець і Син перебували в чудесній спільноті, в творенні світу, у всіх речах. І ось Ісус Христос, який взяв на себе гріх світу, який був, знаєте, проклятий, тому що проклятий всякий, висить на дереві, тому що Він стався гріхом. І ось Його крик: Боже мій, для чого ти залишив мене? На ньому гнів Божий пробував, але гнів не за його вчинки, а за мої вчинки, за мої беззаконня. Ми читаємо далі, так, третій вірш оцей: я взиваю, ти не озвешся, кличу, і немає спокою, немає мені. Я нічого іншого то не можу пригадати, як те, що коли Ісус Христос молився, казав: якщо можна, щоб минула мене ця чаша, але нехай буде твоя воля. Ось цей момент, коли в Ісусі Христі було те, що було, тому що жодна людина, вона не хоче помирати, жодна людина не хоче страждати, але оцей величезний, знаєте, незбагненний, неосяжний фізичний біль і душевний біль, який переживав наш Господь Ісус Христос. Знаєте, для нас, заради нас, Отець не проніс чаші мимо Нього, заради нас Він випив чашу і випив її до дна. І після цього є три вірші, 4, 5, 6, знову ж таки слова певного, знаєте, певності в Бозі. Це слова, які ми теж потребуємо. І читаємо наступне: «Та ти, святий, пробуваєш на хвалах Ізраїлевих. На тебе надіялися наші батьки, надіялися, і ти визволив їх. До тебе взивали вони, і спасенні були. На тебе надіялись, і не посоромились». Ось воно, життя віруючої людини. Є часи радості, є що згадувати. Благословенні, прекрасні часи Божої близькості, Божого, знаєте, присутності, Божого втручання. Але приходить момент, коли десь подібно до нашого Господа ми кличемо в болі, і не завжди приходить відповідь так, як би ми хотіли, і така, як би ми хотіли. Але ми продовжуємо далі про, знову ж таки, крик болю. Другий тут в цьому псалмі нашого Господа, це вірші 7, 8 і 9. «А я черв'яка на чоловік, посміховище людське і погорда в народі. Всі, хто бачить мене, насміхаються з мене, розкривають роти, головою хитають. Покладався на Господа він, хай же рятує його, нехай той його визволить, він бо його уподобав». Я дивлюся, знаєте, наскільки, і вражений тим, наскільки Слово Боже, ось цей псалом передає
ну, чуть деколи взагалі дослівно те, що Ісус Христос переживав на Голгофі. Це слово, я черв'як, а не чоловік. Якщо ми бачимо десь черв'яка, дощового черв'яка, ну десь, які викликають в нас емоції, чи приємні емоції, ми бачимо в цьому красу, ми бачимо в черв'яку якусь силу, ми бачимо, може, небезпеку, якщо десь дощовий черв'як, може, хтось боїться, чисто, знаєте, емоційно, але ми бачимо, знаєте, дійсно в черв'яку, що ми бачимо? Безсилля, вразливість. Цікаво, знаходять, я оце зараз готувався і прочитав таку річ, що черв'як, про який тут читаємо, він є виду кошинель. Що це за черв'як? Знаєте, виявляється, що це черв'як, який виробляв червону рідину чи червону фарбу, яку ще в той час, коли ізраїльський народ виходив з Єгипту, значить, ці черв'яки їх збирали, їх дусили і виробляли червону фарбу, якою малювали все червоне, ту частину, яка була червона в скинії. І знаєте, в цьому, звичайно, величезний символізм. Ми розуміємо, червоне – це знак крові. Ось в немочі, в безсиллі була пролита кров. Кров, яка покриває, змиває всякий гріх. Є добрий псалом, який я дуже люблю. Є сила в крові Христа. Знаєте, там, де людина не допоможе, там, де, не знаю, психологи, медики, інші, ніхто не може, знаєте, змити провину всякого гріха, але є сила в крові. Ось він був, наче той черв'як, для того, щоб сьогодні, знаєте, кожна провина наша була змита. І якщо є хтось тут в залі, ми, знаєте, тримаємося, пробачте, цього якогось гріха, якоїсь залежності, ще в тому намагаємося знайти якесь задоволення, як ми не відпустили, ми не зреклися, і ми не даємо собі звіту, що це ця річ, яка заведе нас чи приведе нас в пекло. Ну, класична історія, яку я чув давно в зібранні, про те, як в якихось там далеких країнах ловлять мав. І, напевно, ви чули про це. Беруть кокосовий горіх, забирають все, що роблять невеличкий отвір, забирають все всередину, що там є, цей горіх міцно прив'язують, і всередину горіха кладуть щось смачне. Коли мавпа досягає, хапає те, що там є, і намагається звільнитися. І, знаєте, коли вже люди це побачили, йдуть, в неї не вистачає глузду, знаєте, відпустити те, що вона вхопила, тому що, тримаючи лапу в кулаці, вона просто не може нічому протистати тим, які намагаються її впіймати. І так, дорогі мої, друзі, брати і сестри, невже ми будемо настільки нерозумними, як оця тварина, знаєте, коли за щось хапаємося, за якийсь куточок, можливо, якогось гріховного задоволення, за якісь речі, які ми думаємо, що вони для нас потрібні. В той самий час не розуміємо, що наша душа, вона в смертельній небезпеці. І не залишивши, не відпустивши, не мобілізувавши всіх своїх зусиль, знаєте, для того, щоб кликати до Господа, не дійсно не отримавши допомоги від Нього, тримаючись за ту, знаєте, якусь приманку сатани, ми просто разом з ним попадаємо, йдемо в місце, яке є страшне, це місто називається пекло. І тому ось він був черв'як, а не чоловік. Ми читаємо, знаєте, оці слова в 8-9 вірші, які говорять про те, що дійсно був той жахливий натовп, який знущався з Господа. І дивіться, які слова болючі. Ось людина в стражданнях каже, дивися, він на Бога покладався. Оце для нього є знаком, що Бог не з ним. Ми маємо ті ситуації. Ми знаємо ситуації, коли людина приходить до Бога і, звичайно, очікує від Бога, отримавши радість, спасіння душі, очікує те, що в житті все буде прекрасно. Але стаються речі, часом стаються речі незрозумілі. І деколи в якихось речах стається ще гірше, ніж нам було, коли ми були без Бога. І ворог тут, як тут. Ворог знає, що кому сказати. Він знає, як нас відбити від Господа, що дивися, мол, ти без Бога, ну ти якось жив, ну худо-бідно, ну ти якось жив, але ти до Бога прийшов, що ти отримав? Речі, які важко зрозуміти. Я вже говорив про те, що в нашій сім'ї, у моєї мами був брат з двійнят. Прийшов до Господа, хто знає, Степан Мартин.
Прийшов до Господа, і 24 роки, 23 липня 73-го року, ремонтуючи, роблячи електрику, він падає. Падає мертвим. Вбили в струм. І в селі, в якому не було віруючих, і знаєте, мені ще була жінка, про яку ми навіть не знали, яка ще десь після війни покаялася, але настільки була зацькована, що боялася визнати свою віру, коли піднявся бунт. Казали, сектанти, баптисти в жертву принесли. Я не знаю, що. Ми знаємо подібні ситуації, ми не знаємо, чому стаються такі речі. Але як важливо, в той час, коли є біль, в той час, коли ось є речі, які не можемо пояснити нашими серцями, горнутися до Бога. І чи не про це наступні оці слова, слова певності в Бозі. Читаємо 10, 11 вірші і 12. «Бо з утроби ти вивів мене, ти безпечним мене очинив, був на персах матері моєї. На тебе з утроби я зданий, від утроби матері моєї ти мій Бог. Не віддаляйся від мене, бо горе близьке, бо нема мені помічника». Брати і сестри, в часи переживань, в часи ось непевності, страху, знаєте, я собі думаю, минулого разу, минулої неділі, ми прийшли на зібрання з великим смутком, правда? А сьогодні домінуюча річ в суспільстві – страх. Смуток і страх. Яка відповідь на це? Відповідь не в НАТО і не в тому, щоб Бог щось зробив з Путіним, чи я не знаю, з кимось. Знаєте, відповідь наша. Перш за все, вона є справді в Бозі. І в Бозі, який є біля нас, і в Бозі, який є близький до кожного, хто любить Його і хто надію покладає на себе. І тут сказано, псалмопівець каже, Господи, я ж народився, то ж кому мене посвячували? То ж тебе, мене ж тобі посвятили, я твій. Брати і сестри, сьогодні кожна віруюча людина має цей особливий зв'язок. Так, ми створені Богом, але це не все. Ми викуплені Богом. І оці прекрасні, знаєте, обітниці, які повинні в нас тримати, знаєте, в нас тримати певний, давати нам спокій, давати нам спокій. Я дивлюся, знаєте, ось старші діти мої, щось вони питають, що як, але мій маленький Марчик, рік і три, знаєте, що для нього треба? Йому треба тато, йому треба мама. І коли дитина, як тата, мами немає, дитина плаче, сумує. Ну, знаєте, є моменти. Коли є тато, приходить дитина, і ось пригорнувшись, дитина абсолютно спокійна. Є тато поряд. Брати і сестри, ми не залишені тут на самоті. Ми народжені в Божу сім'ю. І Бог наш, ми не просто молимося, як деякі кажуть, от Бог Єгова, так, це дійсно святе ім'я, чи Бог Адонай, чи якось інше. Господь нас зробив, Отець, Ісус Христос нас привів до Бога, якого ми тепер називаємо Отець. І Він дав нам духа всеновлення. І ми не просто створені. Дійсно, дивишся на новонароджене дитя, це шедевр, Божий шедевр, геній, знаєте, Божий в кожній маленькій дитині. Але більше того, ми є народжені від Духа Святого, ми народжені від Слова Божого, ми кличемо до Бога, як до нашого Отця. В нас є нове ім'я, яке знає тільки Він і ми. В нас, яке Він дасть. Бог дав нам живу надію. Бог дав нам спадщину. І так ми тужимо і ми сумуємо про цю біду, яка є в нашому краї. І ми будемо молитися. І молитва – це не якийсь останній засіб, знаєте, лишається тільки молитися. Ні, це є перший крок. Перше, це є піст, і це є молитва перед Богом, а інші речі, знаєте, як Господь кладе і що розуміємо, будемо це робити. Але перше, наша надія, вона тільки на Бога. І ось ще один крик болю, починаючи з 13-го вірша до 19-го. «Багато биків оточили мене, башанські богої обступили мене. На мене розкрили вони свої пащі, як лев, що шматує і речить. Я розлитий, немов та вода, і всі кості мої поділились». Стало серце моє, немов віск, розтопилось в моєму нутрі. Висохла сила моя, як глушпиння, і прилип мій язик до мого піднебіння, і в порох смертельний поклав ти мене. Бо пси оточили мене, обліг мене натовп злочинців, прокололи вони мої руки та ноги мої. Я висох, рахую всі кості свої, а вони придивляються і бачать нещастя в мені. Вони ділять для себе одежу мою, а прошату мою жеребка вони кидають. Псалмопівець пророче говорить про те страшне оточення, яке було навколо Христа. І він тут дає картину три тварини. Лев, бик і пси. Ми читаємо
Бики 13, 14 леви і 17 пси. Я думаю, можливо, про левів, ну, ми, може, в природі ми їх не бачили, напевно, не хотіли би в живій природі з ними зустрічатися. Пси, напевно, були, мали якісь певні випадки, але цікава річ, я пару років тому знав за биків. Мова не йде про наших, знаєте, яких, отак, які ми знаємо так, в нашому господарстві. Але я знаю, в Африці, я не знаю достеменно, але допускаю щось, і на Близькому Сході бики входять до найбільш небезпечних тварин. І, зокрема, в Африці від биків гине, диких биків, гине більше людей, ніж від левів чи від слонів. І ось ці великі бики, буйволи, відрізняються своєю величезною силою, непрогнозованістю, жорстокістю. І справді, на роги вони піднімають не одну людину кожного року. І ось Давид описує ось цю ситуацію пророче про Христа, про те, наскільки нечестиві люди, жорстокі, підступні люди оточили його, і такими людьми він був оточений в час його агонії, смертельної агонії. Оці вірші далі, з 15-го, вони говорять про величезну фізичну, емоційну, знаєте, оцю агонію. І просто якщо йдемо, знаєте, ось буквально словосполучення за словосполученням, читаємо «розлитий немов та вода». Коли вода в стакані, вона має цінність, але якщо вона розлита, якщо це пісок чи земля, залишається просто мокре місце. Якщо це в хаті, ну ми теж її не збираємо, і що ми можемо з нею зробити? І очевидно, Ісус Христос помирав, і ці слова, вони відображають те, що Він висихав, неначе вода і життя просто залишало Його. Читаємо далі. «Кості мої поділились». Очевидно, не зрозуміли нам більшість із нас відчуття, коли розп'яте тіло на хресті, коли, знаєте, в суглобах, суглоби розтягуються, і людина переживає неймовірні болі. Серце стало немов віск. Очевидно, його серце, фізичне серце, воно не могло перекачувати ту кров, її пекло, боліло. Знову ж таки, напевно, нам всім знайомий серцевий біль чи більшості з нас, і мало приємного в цьому, але серце стало немов віск, розтопилось у моєму нутрі. Дивіться, висохла сила, мов лошпиння, прилип язик до піднебіння. Жахлива спрага. І неспроста, знаєте, одне з самих слів Христа на Голгофі – це було слово «прагно». Слово «прагно». І хто з вас був в моментах, був в ситуаціях, коли справді проходило зневоднення організму, можливо, після операції вам робили якусь операцію, і не можна було пити, і все, що можна було, це коли вам змочували губи якоюсь, знаєте, такою мокрою, ну, якоюсь тканиною, я не знаю, чи просто ви були в стані, але це справді страшний стан. Стан такого, знаєте, втрати навіть здорового, чи стан помрачіння, страх, стан, коли ти не можеш навіть адекватно реагувати. І далі ми читаємо, порох смертельний. Звичайно, кажуть, смерть в повітрі. Обліг мене натовп злочинців. Дивіться, який різношерстний натовп оточував Христа. Були люди релігії, ну, священники, фарисеї. Були люди влади, правда? Були люди просто безчесні. Були просто собі люди, різні такі, але об'єднані були одним. Чим? Знаєте, дивитися, як Христос вмирає. Об'єднані ненавистю проти Христа. І, дорогі мої, знаєте, можна сьогодні по-різному звертати на народ України, які різні всякі люди, але питання, яке стоїть найперше, де будь-яка людина, чи кожна людина, кожна окрема людина стоїть стосовно Ісуса Христа і жертви Христа. Чи ми на Його стороні, чи ми на іншій стороні, яка не є нейтральною, але яка є стороною проти Бога. Читаємо далі. «Прокололи вони руки мої та ноги мої». Звичайно, ми знаємо, пробили, цвяхами пробили. І на той час, коли розпинали Христа, люди, які цим займалися, ну, скажімо так, регулярно чи професійно, вони настільки
вміли прибивати, як розпинати, як прибивати людину, щоб були мінімальні втрати крові і максимальні муки. Мінімальні втрати крові, тобто, щоб отой розп'ятий, він не помер, ось просто стік кров'ю, але вони знали, де бити і як пробивати. Рахую всі кості свої. Знову ж таки, очевидно, що наге, роздіте тіло, яке висить на хресті, знаєте, в цьому тілі видно кості, їх можна рахувати. Знову ж таки, придивляються. Ісус Христос став видовищем. Став видовищем. Знаєте, показували пальцями, щось говорили, насміхалися, і він став предметом справді такого, знаєте, принизливого обговорення. Напевно, в цьому сенсі хочеться сказати, що коли ми в певному середовищі визнаємо Ісуса Христа Господом, ми маємо привілей долучитися до того, щоб теж на нас дивилися на якихось дивних, я не знаю, як називали, але неприємними словами. Можливо, хтось біля виска крутить чи щось інше, але будемо пам'ятати, Христос став видовищем заради нас. І ще одне, ось це пророцтво, яке, знаєте, вони ділять для себе одежу мою. І тут, напевно, два моменти. Перш за все, він ще жив, а вони вже бачили його мертвим. Знаєте, у нас є навіть такі висловки, ти заживо мене ховаєш. Так, тобто ти вже мене списав, так? От ти мене списав. Ти мене вже, я ще тут, я ще живий, я ще дихаю, але ти вже ставишся до мене, наче я мертвий. Ось подібні зробили чи проголосили воїни своїм вчинком. І більше того, знаєте, це просто збулося пророцтво. Пророцтво, якому тисячі років, яке знову ж таки засвідчило, що Ісус Христос то є Син Божий, це є Агнець святий, непорочний, який стався агнцем за наші гріхи. Коли ми дивимося, ось я хочу просто підвести деякі підсумки. Коли ми дивимося на Голгофу, насправді, повинні там бачити себе. Коли ми стоїмо біля підніжка Голгофи, до нас звучать слова, які колись спитав Пилат. А що я зроблю з Ісусом? А що я зроблю з Ісусом? Сьогодні ще є час, коли людина може обирати. Буде вона з Богом, не буде. 50 на 50 буде пробувати якось триматися. Але так неможливо. Ми або на одній стороні і каємося, і любимо Господа, і тримаємося, і йдемо до Господа, або ми стоїмо на іншій стороні і не будемо себе обманювати і думати, що ми можемо і вашим, і нашим. Так неможливо. Напевно, ще такі слова, знаєте, підбадьорення вже. Нам потрібно дійсно вміти довіряти Господу. Довіряти Господу, коли ми молимося і наші бажання виливаємо перед Богом, але відповідь, вона не приходить тоді, коли би ми хотіли. І відповідь не приходить такою, як би ми хотіли. В такі моменти нам дуже важливо не розчаруватися в Господі. Не розчаруватися в Господі. І я знаю, що Бог допоможе нам триматися Його, коли ми своє серце скеруємо, коли ми захочемо довіряти Йому. Він знає, як зігріти, Він знає, як потішити, Він знає нас, як, знаєте, обняти, притулити до себе, приглубити нас. Я хочу ще одне сказати. Напевно, в ці часи також дуже важливе, що Бог, який мав цілі для муки страждання нашого Господа Ісуса Христа, цей Бог має свої цілі і для наших страждань, і для наших важких моментів. І знаєте, Бог дасть силу Духа Святого, щоб ми проходили через різні моменти в житті. В житті ми часом терпимо за Нього. І Біблія говорить, що таким чином ми прилучаємося до Його страждань. Нам, людям, знаєте, деколи хочеться, Боже, я страдаю, ти будь зі мною в моїх стражданнях. Але Біблія змальовує це по-іншому. Ми можемо, коли за істину, коли за правду, коли несемо Христа свого, ми прилучаємося до Його страждань. Знаєте, страждання, труднощі, випробовування, вони нашу віру і нашу посвяту випробовують. Вони зміцнюють нашу віру. Вони радість дають. Особливо радість. Ми стаємо більше подібними до Христа. І знаєте,
Бог досягає своїх цілей на цій землі, коли він разом зі своїми дітьми проходить через їхній смуток і через їхні страждання. Ми зараз будемо підходити до загадки страждання і смерті Спасителя. І знову ж таки, я хочу, щоб ми почули ось цей заклик, ось цю думку. Сьогодні, коли ще живі рани похоронів і втрати сотні, і, напевно, більше людей, ми чуємо, що звучить оце слово, давайте зробимо все для того, щоб ми були гідними смерті тих, яку називають Небесну Сотню, чи смерті тих, які віддали своє життя. Сьогодні заклик наш інший. Не на противагу цьому заклику, але заклик, який справді зі сторінок Біблії. Будемо випробовувати себе. Щоб ми були гідними, гідними жертви Ісуса Христа за кожного з нас. Хай Господь дійсно допоможе нам ще раз оцінити те, що Господь зробив для нас, там в цьому натовпі побачити десь і своє лице. І дійсно сказати, Господи, прости, Господи, помилуй, Господи, допоможи. Я хочу взяти участь у спомені, зробити це гідно. Якщо в нашому залі також ті, хто ще не з Господом, ви маєте можливість, покайтесь перед Богом. Найкраще вийдіть сюди наперед. Буде молитва. Виходьте, щоб ми разом молилися і просили Бога пробачення. Йому хай буде слава. Амінь.